Близько 30 людей зібралися біля Соборної площі. Організатор акції Юрій Діденко каже, незважаючи на те, що попередні акції без результату, висловлювати свою позицію в такий спосіб треба. На жаль, поки влада не хоче дослухатися до думки, як вона вважає, меншості громадян, але це є ті громадяни, які щиро переживають за долю своєї держави. Вимога єдина – не здавати Україну ні капітуляції. І ми розуміємо, що внутрішній хаос, який може після того, як Зеленський може підписати невигідні для України угоди, може запанувати в Україні, він знову ж буде вигідний тільки одній людині – це імперській Росії на чолі з Путіним. Анонсована хода не відбулась. Організатор акції Юрій Діденко говорить, через малу чисельність учасників. Учасники акції по завершенню заходу підписали резолюцію до президента України Володимира Зеленського. Зокрема, в ній висловив побоювання, що Росія буде тиснути на всіх учасників переговорів. Олександр Гресь, Юлія Фільмон. Новини на Суспільному. Миколаїв.